Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Неймовірно цинічний злочин, пише журналіст Юрій Бутусов. У день початку повномасштабного російського вторгнення, коли більшість українців діяли для захисту країни, один із відомих українських бізнесменів та один з найближчих партнерів олігарха Ігоря Коломойського Михайло Кіперман думав про те, як вивести на свою фірму гроші, які мали отримати державна компанія та постачальник нафти. На свою швейцарську фірму Кіперман за допомогою, без сумніву, деяких вищих посадовців у владі вивів 24 лютого 2022 понад 600 мільйонів гривень. Не виключено, що навіть у кілька разів більше. Слідство триває по інших епізодах. Гроші одразу після переводу були заарештовані владою Швейцарії, по підтверджуючи документів на цю угоду не знайшлося. З 24 лютого 2022 року 600 мільйонів гривень лежать у Швейцарії мертвим вантажем, а українці збирають гроші на допомогу фронту. Постраждала держава, постраждали наші азербайджанські друзі, компанія Sourcer, яка надає величезну підтримку Україні. Кіперман переховується у Швейцарії ближче до грошей. Минуло 16 місяців, і Кіперман оголосила підозру. Служба безпеки, сподіваюся, його якомога скоріше видадуть в Україну. Коломойський та його партнери відомі як спонсори та друзі партії «Слуга народу», особисто президента Зеленського, тому влада мусить прокоментувати цей скандал. Хто та на яких підставах дав дозвіл на вивід з України таких значних коштів у день вторгнення, які посадові особи сприяли діям Кіпермана? Адже він не міг це зробити без сприяння багатьох керівників у владі. Нагадаємо, від джерел у правоохоронних органах бізнес-цензор дізнався деталі по новій справі Михайла Кіпермана. Він не займався питанням поставок нафти на Кременчуцький НПЗ. До повномасштабного вторгнення «Укрнафта» переробляла нафту, отриману з двох джерел – власний видобуток та імпортована по морю сировини з Азербайджану. Поставки української нафти здійснювалися переважно по Давальницькій схемі. НПЗ переробляв за комісію нафту від вантажу пальне власникам сировини. Це була нафта «Укрнафти», а також сировина від компанії з групи «Приват», які викуповували її на аукціонах «Укрнафти». Імпортована нафта переважно була сорту «Азерлайт» з Азербайджану, поставлялася танкерами по 80 тисяч тонн по морю і перевантажувалася на нафтопаливних терміналах групи «Приват» АТ «Ексім Нафтопродукт», «Пирати Синдес Ойла» та АТ «Одес Нафтопродукт», «Прати Чорноморський паливний термінал» тощо. Нафту поставляли дві компанії нерезиденти швейцарське підрозділ азербайджанської державної компанії Sourcer, а також швейцарський трейдер Nordwide Trade. Власником та директором останньої є Кіперман. З танкерів нафта перевантажувалася в резервуари приватівських терміналів і зберігалася у режимі митного складу. Між продавцем та покупцем підписувався контракт на поставлення обсяг нафти. Далі «Укрнафта», щоб не вимивати обігові кошти, дробила обсяг на партії, оплачувала та розмитнювала кожну партію окремо. Після переказу грошей за партію та сплати податків нафта трубопроводами «Укртранснафти» постачалася на переробку на Кременчуцьке НПЗ. На 24 лютого 2022 року на морській перевалці в режимі митного складу знаходилася нафта від двох продавців – 53 тисячі тонн від Sourcer та 19 тисяч тонн від Nordwide Trade. За кілька днів до повномасштабного вторгнення «Укрнафта» почала акумулювати валюту, щоб викупити 23 тисячі тонн сокарівської нафти з 53 тисяч тонн, які знаходилися в режимі митного складу. Для цього обслуговуючий банк 22-23 лютого купив на міжбанку 20 мільйонів доларів під цей контракт. Це були цільові валютні кошти, які не можна було спрямовувати на інші цілі, окрім як розраховуватися за нафту по цьому контракту. 24 лютого РФ починає повномасштабне вторгнення в Україну, а керівники групи «Приват» приймають рішення не платити Sourcer за нафту і вивести з країни 20 мільйонів доларів. Для цього «Укртатнафта» уклала контракт з Nordwide Trade від майбутні поставки, щоб вивести гроші з країни. Проте банк заблокував платіж, адже акумульовані на рахунках гроші мали цільове призначення і могли бути перераховані лише під той конкретний контракт. Однак, оскільки гроші передбачені під конкретний контракт, але нічого не було сказано про контрагента, то приватівці зробили договір-клон. Писали той же номер договору, те же саме судно, ті ж умови поставки, дата, але замість Sourcer контрагентом було вказано Nordwide Trade Кіпермана. Після цього банка пропустив платіж і 20 мільйонів доларів були виведені з України у Швейцарію. Водночас компанія Sourcer гроші за нафту не отримала. Що сталося з нафтою? На той момент на перевалці знаходилося 72 тисячі тонн нафти на 2 мільярди гривень. 53 тисячі тонн належало Sourcer, 19 тисяч тонн – Nordwide Trade. 26 лютого ця нафта була відкачана з резервуарів нафтопаливного комплексу. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!